Отже, сьогодні будемо продовжувати дослідження наших нескінченностей, значенностей, незначенностей, всього іншого, що в нас було. Нагадаю, що ми з вами минулого разу встановили, що в нас існують скінченні та нескінченні множини, що множина натуральних чисел є нескінченною, і що ця нескінченність є в певному сенсі маленька. Тобто немає нескінченності, які менше, ніж нескінченність множини натуральних чисел. Тому що всі ті множини натуральних чисел будуть або скінченними, або зліченими. Тобто еквівалентними всім множинами. Не більше, ніж значення. Звісно. Ось. І також ми з вами поза минулого разу доводили, формулювали теорему Цермела про те, що в нас довільну множину можна впорядкувати. Зокрема, можна впорядкувати множину кардинальних чисел. Тобто наших визначень для потужності. Знов-таки нагадаю, потужність – це клас еквівалентності. Згідно відношення рівно потужності, яке визначається наявністю або відсутністю об'єктивних відображень для множини. Тобто у вас всі множини структуруються в певні класи. В кожному класі воно все пов'язано взаємоднозначними співставленнями. Ось, і оці класи ми позначаємо спеціальними символами, кардинальними числами. Вони поділяються на натуральні числа та трансфінітні. І перше трансфінітне число. Так, я подивився, воно так малюється все ж таки, не так, як я його малював попередньо. Так, перше трансфінітне число в нас буде множина натуральних чисел. Ну, потужність множини натуральних чисел. І у вас повинно виникнути декілька питань, знов таки, коли ви стикаєтесь з чимось невідомим для вас. По-перше, ну, а може взагалі більш ніяких нескінченностей не існує? Ну, є скінченність і нескінченність, то одна така нескінченність. От, і по-друге, ну, а якщо вони існують, то як ми можемо їх одне від одного відрізняти? Ну, для того, щоб відрізняти, ми вводимо спеціальний частковий порядок на потужностях множин. Ну, він так і зветься. Що потужність множини х буде менша за потужність множини y, менша або дорівня, тоді та тільки тоді, коли в нас існує певне відображення з х в y, яке є ін'єкцією. Тобто ін'єктивне відображення двом різним ходом співставляє два різних виходи. Але не всі можливі значення з ігор будуть задіяні. Знов таки згадайте теорему F, де скінченних множин це твердження доводиться. Коли ми потужність розглядаємо кількість моментів. Коли ми виходимо на скінченності, ми це визначення беремо за означення. Тобто ми його не доводимо, ми кажемо, що так воно є. Єдине, що потрібно довести, що це є формальний порядок. Що це відношення між потужностями задовольняє рефлексивності, антисиметричності та транзитивності. Ну, рефлексивність майже очевидна. Тобто у вас завжди існує відображення з x на x, f від x дорівнює x. І все. Так? Транзитивність, ну, доведіть самостійно, так? Ну, якщо у вас є індуктивне відображення з х в y, а потім є ін'єктивне відображення з y в z, ну, композиція ін'єктивних відображень буде ін'єктивним відображенням. Це треба доводити, ви вже повинні це вміти робити.
Ось. Ну, відповідно, буде існувати індуктивне відображення з цих самих зеркал. Ось. З антисиметричністю не все так добре. Кантера-Берштейна каже нам, що якщо у вас є дві множини x та y, і в мене існує відображення f з x на y, яке є ін'єкцією, і в мене існує відображення g з y на x, яке також є ін'єкцією, то з усього всього випливає, що потужності цих двох множин співпаде. Це, знов-таки, фундаментальний результат з теорії множин. Ми не будемо його доводити. Ми повіримо Кантору-Берштейну. А формулювання цієї теореми повинно вам казати, що, ну, що таке, що в мене є ін'єкція з x на y. Ну, тобто, потужність менша, тобто потужність x менша за потужність y. Якщо існує ін'єкція з y на x, то потужність y менша за потужність x. І теорема стверджує, що якщо виконується і тут менше, то потужності повинні співпадати. Тобто фактично теорема Кантера-Берштейна доводить, що видане нами відношення має властивість антисиметричності. І тому разом із рефлексивністю та транзитивністю воно утворює частковий порядок. Так? Зокрема, якщо у вас множина x є підмноженою множиною y, то вона не може мати потужність більшу за y. Завжди існує ін'єктивне відображення f від x дорівнює x. Воно ін'єктивне, і воно буде відображенням з x на y. Його можна так розвивати. Чи тут все зрозуміло? Зрозуміло. Минулого разу ми знов-таки показали, що якщо ми розглядаємо підмножини множини натуральних чисел, то вони всі злічені. Або скінчені. Тобто вони мають потужність або алефної, або певне натуральне число. Ну, подивимося, можемо зробити щось таке, що виведе нас за межі цієї звичайності. Отже, нехай А та Б – це дві злічені множини. Декартів добуток є зліченою множиною. Давайте. Мені дуже подобається це доведення, і вам воно також зараз сподобається. Це і є ця теорема. Що? Це оця теорема, теорема Кантора. Ні, ні, ні. Це вже нова. Це нова теорема. Зовсім нова теорема. Теоремання. Можемо назвати теорему про злічинність декартового добутка двох злічених множин. Але мені не хочеться все це писати. Крапка, сестра, колонка. Ні, теорема Кантора-Берштейна, знов-таки, це фундаментальний результат. Він десь на рівні аксіоматики теорії множин. Ми його не будемо доводити, тому що вони розглядали аксіоматику теорії множин. Але ми повинні знати, що він такий є, і він дозволяє нам щось робити. Що? Ось зараз я сформулюю щось. Так. Так от, розглянемо, ну що таке декартів добуток? Це множина впорядкованих пар, які можна розглянути у вигляді величезної таблиці.
Я буду на таблицю малювати. Якісь крапки. Значить, що це за крапки? Ну, якщо в мене множина А злічена, то я можу перенумерувати всі її елементи. Ну, я там буду ставити, що це був елемент 1, елемент 2, елемент 3, елемент 4 і так далі. Множина B також злічена, я можу перенумерувати всі її елементи. Тому я можу поставити, що тут буде B1, тут буде B2, тут буде B3, тут буде B4, B5 і так до нескінченності. Відповідно, кожна крапка – це впорядкована пара. Тобто це, наприклад, пара А2, Б3. Так? Добре. Тепер беремо черепаху. Ну, тільки ёжика навчились рисувати. І говоримо їй – повзи. І вона починає повзти. Починає вона, ну, з пари А1, Б1. Повзе сюди, потім повертається, повзе сюди, потім повзе сюди, повертається, повзе сюди, повзе сюди, знов повертається, повзе сюди, повзе сюди, повзе сюди, повертається, повзе сюди, повзе сюди, повзе сюди, повзе сюди, повертається. Ну, ви здогадались, так? Так. Ну і так далі. І так, повільно, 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 повільно. Але зрозуміло, що таким чином наша черепаха може проповзти через усе це нескінченне поле. Так? Так ось, я стверджую, що траєкторія моєї черепахи дозволить мені перенумерувати всі порядковані пари, які тут зображені. Тобто, що я буду казати? Перше, кожній парі я присвоюю номер, який дорівнює кількості кроків, що зробить черепаха, поки доповзе до цього елементу. Визначене таким чином співставлення є бієкцією змножених порядкованих пар на множину натуральних чисел. Чому? Ну, тому що двом різним номерам буду співставлятись дві різні пари, тому що не може черепаха в цю точку заповзти за 10 і за 11 кроків одночасно. Так? Ось. Тобто це буде ін'єктивне відображення. І для кожної пари, скажімо, цієї, я за скінченну кількість кроків можу знайти, який в неї номер. І саме тому черепаха в мене так хитро повзе. Тобто, ну, можна було поставити черепаху, говорю, повзи, значить, аж до тут, і там розвертайся і повзи у зворотній бік. Але поки черепаха доповзе до тієї плюс нескінченності, ну, ви до другого ряду взагалі не дійдете, так? А ось таким діагональним ходом вона доповзе до будь-якого елемента за скінченну кількість кроків. Можна навіть обчислити, який саме це буде крок. Тобто у вас для цього елемента траєкторія черепахи не буде виходити за межі цього трикутника. А в межах цього трикутника скінченна кількість можливих кроків взагалі. Ось. Ня? Таким чином, якщо у вас є дві злічені множини, ви робите їх декартів дому, так ви одержуєте злічену множину. Так? Так, я думаю, щось хотів написати, але все, що я хотів написати, я вам сказав. Ви це занотували? Не зовсім. Визначений алгоритм встановлення номерів є об'єктивним відображенням.
наслідок 100 рем. Якщо ви візьмете не дві множини, а три множини, і зробите Декартів добуток, то що ви робите? На звичайну множину. А якщо 4, на звичайну множину. Тобто, для довільного натурального числа m і довільної системи звичайних множин довільні m звичайних множин. Всі ці іероглифи для цього. Маємо ще і Декартів добуток. Це звичайна множина. Як доводимо? Індукцію. Беремо перші дві множини, перемножили, одержали звичайну множину. Множимо на третю, одержали звичайну множину. На четверту, на п'яту, на шосту. Так, поки вони не закінчаться. Ні. У мене запитання. А там, де і дорівнює, що там під шапочку? Там одиниця, кома, м, і все під, ну, стандартничку значення. Якщо пишете, що і дорівнює, одиниця. Просто та паличка на одиницю не похожа. Що? Ота паличка на одиницю не похожа. А так? Так. Ну, добре. Тобто і множить всі множини, і пробігає всі її значення. Цикл форм. Так. А, все зрозуміло, так? Як повза черепаха, зрозуміло. Чого черепаха? А чому ні? Тому що я маю. Це може не черепаха, а взагалі великий атуї. Колись в мене там підвозний маленький тостер бігав. Добре, давайте тоді. У нас сьогодні багато теорем. Розглянемо певну кількість звичайних множин. У нас А1, А2, АН звичайні. Тоді їх об'єднання також буде звичайною множиною. Зауважу, що деякі з цих множин можуть бути не звичайні, а скінченні. А об'єднання все одно буде звичайно. Ну, знову таки, як ми це доводимо? Ну, давайте, якщо в мене всі ці множини звичайні, я можу їх виписати у порядку зростання номерів їх елементів. Так. Тобто в мене буде ось множина А1. Ось множина А2. Множина А3. Множина АР. Що я роблю далі? Прямо черепаху. Давайте слоника. Слоника. Слоника я не намалюю. Просто. Черепаху намалюю. А можна було лапку? Отже, черепаха повзе, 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 розгортається, повзе, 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 повзе. Розгортається. Повзе. Опачки, а цей елемент в мене вже був. Ну, в об'єднанні елементи не можуть повторюватись. Ну, то добре, я його викреслюю, повзу далі. Повзу, повзу, розгортається. Ну, ви зрозуміли, так? А чому був? А можливо був. Ну, у вас у цих множинах можуть бути спільні елементи, так? От перший раз цей елемент я ставлю на шлях черепахи, а в другий раз я його виключаю. Ось. Ну і таким чином я будую траєкторію, яка бігає по всіх різних елементах цього об'єднання.
Ну і знов таки, ця траєкторія дає нам перенумерування всіх елементів в цьому об'єднанні. Тобто кількість кроків до елементу – це його номер. Різні номери дають різні елементи. Кожен елемент має скінченний номер, який обчислюється за скінченну кількість кроків. Тому що номер цього елементу був не більше, ніж загальна кількість елементів в цьому прямокутнику. А це скінченна кількість. Ну, все добре. Все зрозуміло. Здається. Так? Да. Тобто ми робимо Декартів добуток, і все злечено. Ми робимо об'єднання, і все злечено. Але у нас щодо карти добуток, що об'єднання були у скінченній кількості множин. Може, якщо взяти нескінченну кількість множин, ти їх об'єднати, то буде щось добре. Не думати, де факту до перця. Ну, все так просто виявляється. Зараз я знову сформулюю теорему, яку ми не будемо доводити. Отже, нехай в мене є зліченна кількість зліченних множин. Всі натуральні числа. Так? Тобто цих множин в мене нескінченна кількість. Але їх об'єднання все одно буде звичайна множина. На безкінечність. Що? Закреслено? Ні, це просто безкінечність. Ну, вийшов смайлик. Ну, що я не роблю, в мене виходять смайлики. І чи епоха? Так, замотуйте, будь ласка. Доведення цієї теореми виплива безпосередньо з аксіоматики теорії множин. Зокрема, з так званої аксіоми вибору. Доведення цієї теореми випливає з аксіоматики теорії множин безпосередньо. Зокрема, з аксіоми вибору. Аксіоми вибору я вам зараз сформулюю для загального розвитку. Аксіома вибору нам каже, що якщо в мене є певна система множин, то для кожної такої системи множин існує функція, яка повертає для кожного ікса з цієї системи певний елемент, який належить цьому іксу. Тому що в аксіоматиці Цермело Френкеля вона може бути присутня, а може бути відсутня. І це дозволяє нам створити дві різні теорії множин. А той останній х то х, чи оце х? Це все великі х. Ну, для кожної множини х з цієї системи функція від цієї множини повертає елемент, який належить цій множині. Ну чому кажеш, що функція вибору? В тебе є множини, ти з кожного обираєш по одному представнику. І одержиш множину представників. Ось. Так, аксіома вибору постулює, що ти завжди можеш це зробити. Ну, виходить, якщо ми, тобто, всі візьмемо х, тоді ми отримаємо ту ж саму множину.
Ні. Не обов'язково. А, не завжди. Ну так. Ви тоді. Знову дивіться, тобто в аксіоматиці цю аксіому можна замінити на, взагалі кажучи, її заперечення, тобто на зворотне твердження. І аксіоматика буде знову без протиріч і знову дозволить вам побудувати певну теорію множин. Ось. Ну це результати, які ми до них ще повернемось наприкінці цієї лекції. Ось. Для доведення теореми можна послабити аксіому вибору. Там буде аксіома з нічинного вибору. Значить, все те саме, але X з нічинна система множин. Обмежуємось лише тим, що ми можемо перерахувати. І постулюємо, що існує функція вибору представників цих систем. Так ось, наявність цієї аксіоми, або цього твердження, воно там майже еквівалентні, воно дозволяє нам будувати майже все, що ви будете вивчати в рамках математичного аналізу. Тобто ось цього твердження достатньо, щоб займатися прикладною математикою. Але, скажімо, теорема Цермало про те, що довільну множину можна повністю впорядкувати, цілково впорядкувати. Так от, ці аксіоми для цього недостатньо. Треба ось це, більш сильно зважати. Теорема Цермало та аксіома вибору, вони еквіваленті, їх можна поміняти одне на одне. Ось. Ну тому зараз ми просто кажемо, що ось це вірне, коректне твердження. Так, і ми будемо їм користуватися. І до чого це зараз приведе? Ну, до вибуху мозку. Цих сформульованих нами тверджень. Перше. Яку потужність має множина цілих чисел? Потужна чого? Вона звичайна. Тобто у вас цілих чисел рівно стільки ж, скільки натуральних. Чому? Тому що множину цілих чисел я можу представити у вигляді множини натуральних чисел, у вигляді множини від'ємних чисел та у вигляді множини, що складається з нуля. Це злічинно, це злічинно, це скінченно. Їх три штуки. За теоремою об'єднання скінченної кількості злічинних множин – злічинно. А це ще лише початок. Яку потужність має множина раціональних чисел? Сума всіх. Ми з вами розглядали, так, що множина раціональних чисел будується як фактор множина, задана на декартовому добутку. Множин z та n. Множина n. Ну, тут я пишу, що воно включається, але ви пам'ятаєте, да? Так? Там. Там ще одне перетворення. Так ось, це злічинне, це злічинне. Декартів добуток двох злічинних множин – злічинний. Довільна підмножина злічинної множини – злічинна або скінченна. Але це, очевидно, не скінченна множина. Тому злічинна. І знову маємо алексинулу. Так? Добре. Нехай у вас А – це певна звичайна множина. Тоді ось таким чином означається множина всіх поліномів над А.
Це множина виразів виду АН х в степені n плюс АН мінус 1 х в степені n мінус 1 плюс А1 х плюс А0. Значить, де у вас всі АІТ належить А, АН натуральна. Змула. Ви повинні були таке бачити? Квадратні рівняння. Ні. Це поліноми степені 2. Ні. Ще ні. Бачили. Ну то зміниться. Це поліноми степені. Ну, тут множина з полінумів довільного степеня. Але степень полінома є натуральним числом. Тобто воно звичайно. Так ось, якщо А звичайна множина, то кількість полінумів надо також звичайна. Чому? Тому що у вас кожен поліном задається набором коефіцієнтів. Набір коефіцієнтів – це впорядковано n-к. Це елемент декартового добутку з кінченною кількістю множин. Декартові добутки з кінченної кількості з лічебних множин є злічебними за першою теоремою. І маємо тут об'єднання за всіма натуральними числами лічебних множин. Злічебне об'єднання злічебних множин за теоремою злічебне. А це звичайна множина. Пам'ятаєте, що таке замикання? Так. Змінення відношень. Ну, замикання множини. Ну, це всі можливі літеросполучення, якщо розглядати А як алфавіт. Так? І замикання звичайної множини є звичайною множиною. Чому? Тому що за визначенням це є злічебним об'єднанням декартових добутків. Кожен декартів добуток сам по собі є злічебним множиною. Ня? Ня. Точно ня. Точно. Множина так званих алгебраїчних чисел. Алгебраїчні числа – це числа, які є коренями якогось рівняння, заданого поліному із раціональними коефіцієнтами. Зараз все запишу. Ми розглядаємо всі можливі рівняння такого виду. Лінійні, квадратичні, кубічні, біквадратичні. Розглядаємо, шукаємо всі можливі їх корені. Скільки коренів має таке рівняння? Взагалі не більше, ніж там. Основна теорема алгебри? Ще ні? Ні. Основна теорема алгебри каже вам, що якщо у вас коефіцієнт дійсні числа, то таке рівняння у множині дійсних чисел має не більше, ніж n коренів, у множині комплексних чисел має рівно n коренів. Враховуючи крайність, можливо.
Так ось, от А з товстою ніжкою – це множина всіх алгебраїчних чисел. І вона є злічена. Чому вона злічена? Корені N. Ну, у вас всі поліноми такого виду, вони є звичайними. Тому що множина Q є звичайною, Q від X також буде звичайною. Так? Далі, до кожного полінома, ось такого, ви можете дописати, ну, ще N позначників для коренів. Це буде такий своєрідний декартів добуток. Поліном на корінь. Оцих, тобто кожен поліном буде, ну, повторюватись не більш ніж n разів. Можна розглядати це як об'єднання n множин, ну, множина перших коренів, других коренів, третіх коренів, четвертих коренів, так далі, так? Можна розглядати як об'єднання декартових доводків, корені того рівняння, цього рівняння, цього рівняння, так? Але все одно це буде злічене об'єднання злічених множин. Це буде злічена множина. А що є незвичайним? Ми ще повернемось до цього. Поки що я вас підвожу до думки, що нічого незвичайного немає. Але ви ж пам'ятаєте, я дуже підступна і поверна людина. Нарешті апофеоз. Щось незвичайне. Є таке поняття, як обчислювані числа. Тобто це такі числа, для яких ми можемо навести алгоритм, який дозволить обчислити їх значення з наперед заданою точністю. Тут потрібно ще пояснення. Ну, по-перше, що таке наперед задана точність? Скажімо, бажаєте ви обчислити число π? Число π, як ви знаєте, воно ірраціонально і у вигляді десяткового дробу має нескінченну кількість цифр після коми. Але існує алгоритм обчислення цього числа. Є певні методи, як обчислити. І ви кажете цьому алгоритму, а хочу обчислити число π з точністю до 7-го знаку після коми. Обчислили. З точністю до 100-го знаку після коми. Обчислили. З точністю до 1000000-го знаку після коми. Обчислили. Для практичних задач нічого більшого не треба. Тому що у вас усі прилади, з якими ви працюєте, вони не точні. Там все одно є похибка, і у вас буде фізика, і лаби з фізики, і ви все це будете на власній шкурі визначати, що воно повинно бути ось так, а воно ось так от. Тому що завжди є похибка якась. Ось. І обчислювані числа – це все, з чим ми можемо працювати, взагалі кажучи. Тому що в нас нема інших ресурсів подержувати щось інше. Ну, ще треба згадати, що таке алгоритм. Хто знає, що таке алгоритм? Це скінченна послідовність однозначно встановлених дій. Важливо, що вона скінченна. Тобто у вас не може бути алгоритм, який вимагає нескінченну кількість кроків. Важливо, що, ну, в класичній моделі вони однозначними, ці дії. Є ще поняття рандомізованого алгоритму, коли дії можуть бути неоднозначними. Ось. Але для нас важливо, що алгоритм, ну, починає роботу,
і завершує її за скінчену кількість кроків. Так от, у нас кількість обчислювальних чисел фактично задається кількістю можливих алгоритмів, які ми можемо створити. Так? Так. А скільки можливих алгоритмів ми можемо створити? Звичайно, кількість. От берете ви ту ж саму мову C++, так? Ви пишете якусь програму. Що є програма? Це лише послідовність літер певного алфавіту. А довільні послідовності літер певного звичайного алфавіту є звичайними. Тому обчислювальна кількість, обчислювальна чисел. Є звичайна кількість. Все, що ви можете обчислити, воно все звичайне. Тут ми повинні казати, значить, незвичайного взагалі нічого не існує. Але є необчислювальні числа. Тут філософське питання, чи вони є, чи їх нема. Якщо ти їх не можеш обчислити, то є. Чи... Ну це, як, коли у лісі падає дерево, і ніхто не чує його, то, звук його падіння, то чи впало воно насправді, так? Чи був там цей звук? І ось з оцією думкою я кажу, що у нас настає перерва.